Дойчланд, Германия, Північно-Вестфалія, штат Юхен. Дивіться, оце чисте поле, вітряки, там кукуруза, там картопля. І от чисте поле. Оце ми з Оксаною приїхали, просто їхали гуляли. І от інтересна штука така в полі. Таке побачить в Україні. Три яруси драбина така. І що тут водиться, що росте? От інтересні, да? Такі штучки. Раз. Це перший ярус. Піднімаємося на другий. Далі. Тут птички, значить. Які птички водяться тут? Якась миша, типа хомяка. От. Підемо на третій ярус. Якась оцинковка шикарна, яка не облазить. Не то, що в нас оцинкували. Продали тобі шурупчики. Через рік-два вони всі чорні. Так. Ось такі. На нашого чи дятел, чи дрозд. Білочка така тут водиться. І кажан навіть є. А це інтересна береза така. Листя якогось. От так. Чисте поле. Чисте поле. Вітряки такі. Їх тут повно у Вестфалії північній. І ще раз наголошую. Стоїть така драбина. Посеред поля біля лісу. Красота. Всього найкращого вам.